Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова, і ви на ютуб-каналі КО-450. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, командира 3-го батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України Петра Кузика. Пане Петре, мої щирі вітання вам. Взаємно вітаю вас. Слава Україні! Героям слава. Пане Петре, знаєте, традиційно ми з вами розмову нашу розпочинаємо з оперативної так ситуації на фронті, але сьогодні хочу почати з іншого. От буквально перед нашим з вами ефіром прочитала ваш допис на сторінці у Фейсбук. Ви пишете про таке: поліцейські не готові до війни, а от зовсім інша справа – актори, будівельники, програмісти, електрозварювальники. Просто вони добровольці. Так значить, справа бажання захищати Україну – одне з найганебніших пояснень, чому ж поліція не воює, що я чув. Далі буде. Я так розумію, що ви коментуєте так слова міністра внутрішніх справ Клименка, чому саме поліцейські так, напевно, не в тій кількості, як би хотілося, так не перебувають на фронті. Як ви до цього, в принципі, ставитесь? Питання наступне. Я ж кажу, до нас тут новини там доходять епізодично, коли там опиняємося біля Старлінку і так далі. Мені попалась саме вирізана ця фраза, я так на неї відреагував. Більше того, вважаю, що дуже м'яко відреагував, тому що це ганьбіще. Справедливості заради, треба сказати, що частина поліцейських воює. І воює крепко, без перебільшення. І в мене в підрозділі, до речі, є добровольці, які з поліції пішли добровольцями захищати Україну. І от на це я наголошував, що є силовики, це працівники прокуратури, десятки тисяч, працівники поліції, сотні тисяч, працівники різних там структур, яким десятиліттями вигодовувала держава, платили податки, пільги. В принципі, позиціонування їх як силовий блок. Всі вони давали присягу Україні, включаючи держслужбовців. І коли прийшов час ще, що би хто не розказував, я пам'ятаю ці дні, їх більшість, 90%, їх як, не знаю, вітром здуло. Потім, коли стало безпечно в Києві, він містах України, там, де безпека, повернулись, поподимали голову, починають зараз там філософію розводити. Але на той час мені не треба розповідати, бо я там з добровольчим батальйоном був, я якраз виконував задачі по обороні Київської області, потім Ірпінь штурмували, Бучу, Гостомель, потім уже після цього на схід поїхали. І ситуація складна в тому, що держава провалила мобілізацію, не провалила, нема зараз належного поповнення в підрозділах. А воно дуже вкрай потрібне. І роздумовуючи, частково розуміючи, там, що люди бояться, там інформація таке, забезпечення не дуже добре, де все одно захищати країну треба. І все одно доведеться її захищати більшості чоловіків. То першочергово зараз оці прогалини спочатку пішли добровольці, такі як от в нашому підрозділі, в інших добровольчих, хто імплементувалися, хто в Збройні Сили, хто в Нацгвардію, хто куди, хто в ГУР, хто куди добіг, там у кого були якісь контакти, зв'язки, знайомі, там імплементувалися і починають працювати. Зараз треба поповнення другої, вже, скажімо так, штатної, стандартної хвилі, без авралів і тому подібне. І от зараз би якраз можна було би за рахунок цих категорій чоловіків, якщо вони чоловіки і вважають себе офіцерами, чоловіками, то вони би мали добровільно підняти питання, так як частина з них зробила, на жаль, невелика. От якщо я в цьому допису, який ви помітили, задався питанням, що відбувається з ідеологією всередині колектива? Якщо там 5% чи 10% згодні захищати, а решта заховались за умовною броню державною, дивіться, ворог у нас лютий – Росія. І там в наказовому порядку, коли були чеченські кампанії, поліція вахтовим методом ротаційно обкатувалась, воювала, здобувала досвід бойових дій і так далі. Зараз більша частина просто, як би це,
проводить час в тилу, без особливої, на мій погляд, користі, а корисніше вони були би тут. Через призму того, що вони себе і позиціонували як силовики. Я економіст, у мене в підрозділі є актори. Є, на жаль, отримав важке поранення, але зараз уже більш-менш реабілітувався. Актор балету, танцівник балету. Є електрозвалювальники, монтажери, футбольні фанати. Всі категорії, майже всі категорії, там, які можна перераховувати. Але це люди не військові, це люди зрозуміли, що є обов'язок, священний обов'язок чоловіків захищати свою батьківщину, свої родини. І вони пішли. І якщо ми, ну, там, клеймимо ухилянтів, там, якось, там, трошки, там, не розуміємо, чому, там, населення, то так само питання і до людей, які носили форму, погони і, врешті-решт, зброю, які позиціонували себе, що влада їм наділила повноваження застосовувати в деяких моментах силу. От прийшов цей час, хлопці, гайда, ви треба тут дуже сильно. І дійсно несправедливе озвучення, що ну навіть я би сказав так, да я скажу прямо як є, коли очільник міністерства говорить про те, що ну якби бої там затримувати злочинця це одне, а воювати за державу, я перефразовую, що воювати в полях це да складніше. Але всі ми однакові, всі ми люди, всі ми громадяни України. І ви би мали йти першочергово, показово, починаючи з перших, других, третіх, і потім за ними всі офіцери. А так, з цих слів я роблю висновки, що ідеологія в цьому закладі феодальна. Типу, от ми є каста, у нас є бронювання, що для галочки представники наші воюють, але загалом ми будемо забезпечувати правопорядок тут всередині. Іншими словами, там, ну, там охороняти владу від, можливо, там, в тому числі і ветеранів. Це неправильна постановка питання, категорично феодальний погляд на міністерство, не державницький погляд на міністерство. Можливо, треба передивитися його ширше, бо ну я бачив нарізки там, да, і можливо там є якийсь контекст вловити. Я не маю часу аналізувати, і це мої емоції. Це якби не глибинний аналіз. Але з того, що я почув, мене це капець як вразило. І думаю, ну а що за поділ? Чим ми відрізняємося там? Ну окрім того, що я працював і платив податки, і мав надію, що у нас є силовий блок і так далі. Але коли прийшла біда, я не став задавати питання, кому я податки платив, а чому ви там не захищаєте мене і так далі. Хлопці зібрались, прийняли рішення, і ми колективно ну, прийняли те рішення, яке прийняли. Не розумію, чому досі нема оцього добровольчого руху в таких структурах. А він мав би бути, особливо з огляду, я беру ширше, не тільки там структуру МВС, з огляду на скандали інвалідні в прокуратурі, то мав би бути парамілітарний батальйон з працівників прокуратури. Вони одні з перших мали би, ну, якби, щоб очистити честь офіцера, совість і так далі. А мені здається, що ми живемо в різних координатах, в різних системах координат. Тому така моя реакція була. Я не розумію, чому ми маємо претензії, і держава, в принципі, ну, якби репресує тих, хто ухиляється від свого законного обов'язку. Це я щодо звичайних людей. А у структур, які би перші мали, да, я згоден, не всі 100% мають. Ротаційним періодом по 30%. Там люди здобудуть досвід, там люди обкатаються, змінять повністю світогляд, позбудуться таких вад, як корупція і так далі, тому що ті, хто реально проходить бої на передній лінії, система життєвих цінностей повністю міняється, ну, відкривається там сама цінність життя, і вся ця оця мішура там пов'язана з збагаченням незаконним і так далі, вона відступає не то, що на другий план, воно зовсім не важливо. Інколи чашка кави коштує дорожче, ніж там літній автомобіль напередку.
Ми можемо і далі говорити про це, але держава, як сам апарат, якщо хоче бути не квазідержавою, не там якоюсь там капрадорською структурою, а дійсно державою, то добровільне підпорядкування і там обираємо ми собі лідерів, і парламент, і президента, і там потім з них кабміни, міністри там обираються парламентом, то це має будуватись на принципах справедливості. А не може бути так, що ви, дурні, йдіть воюйте, а ми тут собі за броню посидимо, а потім ще будемо... О, дякую, мені каву принесли. Дякую, так, друзі. Будь ласка. От. А ми відсидимося в тилу за бронюванням. Тим більше в таких структур не має бути такий великий відсоток бронювання. А навіть якщо він є там, згідно, ну, можливо, ще не зміненого законодавства, то самі ці люди, які зобов'язані державі, які, ну, утримувались державою, виховувались, вчились і, ну, і так далі, на гроші платників податків, на гроші простих громадян, вони мають першочергово йти захищати цих громадян. Першочергово піти. Ну, от таке. Плюс це ще множиться на втому, відсутність поповнення. Постійно орки лізуть. І коли дивишся, що... Ну, можна було би по-іншому. Я там з колегою говорив, він каже, що, ну, ну реально, ну, якби... Це було помилкове трактування. Це дуже м'яко сказано. Так, я розумію. Петро Миколайович, секретар РНБО говорить про те, що до лав Збройних сил України наберуть 160 тисяч людей. Коли з'явилася ця інформація, от різні так думки звучали в інформаційному просторі, от, зокрема, про те, що от, які ви говорите, можна там, наприклад, набрати із силового блоку, так, частину якусь. А паралельно була думка про те, що в нас велика кількість СЗЧ, от спочатку потрібно вирішити, мовляв, цю проблему, і тоді, можливо, не було б набирати так ще додатково людей. Це якісь об'єктивні речі, які корелюються якось між собою чи ні? І, в принципі, проблема СЗЧ, вона стає загрозливою от нараз, як ви вважаєте? Так. Колеги, дайте ще попільничку, будь ласка. По-перше, це не пов'язані речі. Проблематика демотивації війську. Дякую, друже. Демотивації війську, то, що СЗЧ, самовільне залишення частини бойових порядків, рубежів бойових і так далі, невиконання бойових наказів і проблематика мобілізації і поповнення. Це слабо пов'язані речі. Чому? Тому що проблематика мобілізації полягає в тому, що при відсутності справедливості, при відсутності справедливого відношення до захисника від влади, не декларативного, а справедливого, поважного, шанованого. Тобто воїн – це має бути зараз, в цей період, найшанованіша людина. Після війни, так, да, найшанованіші мають бути ті, хто створюють робочі місця і збільшують комфортність життя. Погоджуюсь. Але в цей період, коли треба боронити, причому у війні, не в парламенті, не на дебатах, дискусіях, то найшанованішою людиною в країні має бути воїн. Декларативно всі заявляють так, але на практиці, ну, зовсім інше. А люди у нас, даруйте, вони не дурні. І вони відчувають цю фальш, тому багато в чому провалена мобілізація, викривлення інформації, ту, яку подають офіційні джерела, яку розповідають напряму ветерани про ситуацію на фронті. Тому люди не хочуть йти. А от уже люди мобілізовані, які взяли руку, дали присягу, чому вони йдуть? Ну, тому що у нас солдат, який приймає участь в боях, він стикається з дуже страшними речами. Я про це постійно говорив, він слабо прикритий, слабо захищений. Його, ми працюємо від оборони. Ворога більше озброєння, у ворога більше там це. Ворог використовує цю тактику,
знаючи свою більшість, знаючи, що в них більше там БК, там арти, танків і так далі. І вони на це роблять ставку. В цій ситуації можна працювати. Ну, якби неприємно, але у нас вибору нема. Не ми запросили цю війну, до нас вторглись в країну. Ця війна, нам вибору нема, треба працювати. І можна якісно працювати, я не бравую, я кажу серйозно. Але, щоб працювати якісно, маємо від слів, коли, от ще раз звертаю увагу, може хтось побачить, що всі, коли приїжджають, там, ну, великі там ці всі дітки, у них улюблені фрази там, треба берегти солдатів, треба берегти солдатів. Так, а від слів давайте до дій перейдемо. Що значить треба берегти солдатів? Щоб берегти солдатів, треба закупити реп-системи, які будуть прикривати від ворожих дронів, від скидів дронів, від FPV-дронів. Вони мають бути різномодифіковані, вони мають бути від мініатюрних на рюкзаках до окопних і до глобальних станцій, які куполом накривають весь сектор. Закуплені вони? Ну, мені про це невідомо, тому що тими, якими користуємося ми, це або за гроші місцевих міських рад куплені, або за гроші святих людей-волонтерів, або скидаємося і купуємо то, ну, то що можемо. Перше. Друге. Реально, якщо ставимо задачі, то не декларативно, а працювати, поки геройська піхота там стримує вже ж очевидні там ділянки, що такої навали не витримаємо, треба буде відійти на другі лінії оборони. Треба, щоб були ті другі лінії оборони, щоб піхотинець не в ямі там місяцями жив, яку сам вирив лопатою руками і там під обстрілами, а що він, ну, захищений був в ідеалі бетоном, а ні, то хоча б глибоко ескаватором з перекритими трьома накатами, з декількома виходами, з генератором, з нормально, щоб місце, щоб навіть він, коли є можливість перепочити, ноги міг витягнути. Бо інколи бійці виходять з позиції з діагнозами атрофація, тому що яма невелика, і він, уявіть собі, коли не воює, переховується від арти в, ну, в ямі, яку сам викопав, да, там. Ну, часто густо, я от там, може, я не бачу на цій ділянці, можливо, воно є, і я, дай Бог, щоб я помилявся. Дуже хочу, щоб я помилявся. Але серйозних ліній таких оборони, які би продумували саме націлені були на захист солдата, рядового солдата, поки що ми до цього йдемо. Може, від розмови перейдемо до практики і так далі. Немає цього. Я вже кажу, що, ну, так сталося, нам не допомагають серйозно ні БК, ні зброю, дають тільки так, щоб ми, я не знаю, там, або вмирали повільно, або не вмерли, там, ну, не знаю цю політику західного партнерства. І то, слава Богу, що вони допомагають. Ну, якби, систем вражень мало, треба їх накопичувати. Ну, БК, ну, гроші ж виділяються, я там бачу там заяви великих людей, які поки що, ну, даруйте за посмішку, але довіряють. Кажуть, що от-от буде забезпечення, от-от всі будуть мати і так далі. Я чую заяви про мільйон дронів. До речі, заради справедливості, там вже по десяткам починають надходити вже дрони. Тут якби раніше зовсім нічого не було, зараз держава починає видавати. Там, ну, в смішних кількостях, ну, я розумію, можливо, там не все. Забезпечення, прикриття, захист солдата на належному рівні, це дуже м'яко сказано, його немає. Тому люди діляться, ті, хто затялись уже, в кого побратим, там він хоче помститися, бо там більш мотивований, або там сповідує націоналістичну ідеологію, вони стоять. Або там управління організаційне може забезпечити захист там. А є люди з трохи нижчим порогом моральної стійкості, або просто більш виснажені елементарно. Може, там і не міряться цією моральною стійкістю, бо в бою можна таке побачити, що будь-який Геракл, повірте, побіжить. Ну, зарікатись не можна. Просто, можливо, без ротації, там 2 роки стояли на одних позиціях, він вже бачив розірваних побратимів, спалені танки, отак в дуло танку дивився і гранату туди запіхував. Все-все вже побачив, ви що, його налякаєте тюрмою, цього бойця, піхотинця. Кого крила, каби, бомби, арта,
піхотні штурми, рукопашні бої, з Поножовщини інколи бувало вже доходить, коли автомати клинять, була така кількість штурмів, ну реально вже там кидались друг друга тими автоматами. Тобто цей боєць бачив весь спектр загроз його життю, які навіть неможливо придумати, які дає, продукує ця нова війна, вона дуже страшна по своїй суті. І коли він йде в СЗЧ, є, ну, не можна всіх казати, я не хочу її виправдовувати і захищати, бо є категорія дійсно, ну, безвідповідальних покидьків, який напився чи там вжив наркотики, потребує, що там варняки, там щось якесь, там треба йому особливе ставлення, він тут хочу, тут не хочу, ну, раз ти прийшов в армію, у нас же добровольчий батальйон там, ну, і вони тікають. Особливо це дошкуляє, коли ми працюємо, бо, ну, я не хвалюся, поки що, слава Богу, ми, ну, там, добровольчі, тому у нас мінімальна кількість таких історій. Але коли там провалюються із-за таких кадрів фланги, і нам заходять, ми розраховуємо, що вони стоять, а заходять в спину і починається із-за цього втрати, із-за того, що він просто напився, чи там забоявся там. Є така категорія людей, і, ну, до них ніякої поваги нема. Але є категорія СЗЧшників, яким я з задоволенням руку потисну, тому що це люди-титани, я йому не можу нічого сказати, як комбат. Ну, уявіть, ще я скажу, там, ну, у мене за весь період там, ну, може, там, 3-4 людини там було. Але я, коли ми заходили на певні ділянки, і нам казали, що там ЗСУшна піхота, вони вже рік стоять на цих ділянках. І ми так паралельно заходимо, вирівнюємося лінію, я дивлюсь, ну, вони як, ну, ці з землі вже приросли до цієї землі, я дивлюсь на цього бойця, в нього що лице, що руки, що думки, все чорні, як ця глина, як ця земля. І що я йому можу сказати? Він, ми стоїмо курим, мовчимо, і то матами друг з другом. Постояли один одного поглядом, пожаліли і розійшлись кожні на своїй позиції, тому що якщо він піде в СЗЧ, він, йому ні генерал, ні комбат, ніхто нічого не скаже. Це людина титан, яка витримала давно вже все, що могла витримувати. Є така категорія СЗЧшників. Тобто, коли кажуть все під одну таку лінійку і кажуть там, є глобальна проблема СЗЧ, це не зовсім правильно, бо є психологічна проблема СЗЧ, мотиваційна проблема СЗЧ, є проколи держави в забезпеченні, і там держава і чиновники винні. Є, звісно, не без такої категорії людей, коли люди безвідповідальні, морально слабкі там, і так далі. Є і така категорія людей. Але рівняти всіх під один, кожен випадок індивідуальний, кожен випадок треба розбирати. Якщо людина уходить з позицій, це говорить про, ну, для мене, я би такі висновки робив. Якщо людина уходить з позиції, це значить погане забезпечення, погане прикриття, людина стикається з тим, що він може вмерти, він бачить, що, скоріш за все, а ми можемо звинуватити людину, що, ну, в тому, що він хоче зберегти своє життя, і вони відходять. Значить, треба працювати краще над моральною складовою, професійністю і забезпеченням. Якщо боєць буде впевнений, що він прийшов сюди вбивати за Україну, а не помирати за Україну, то ніхто не побіжить. Ну, складне питання насправді. Повірте, що від грошового забезпечення до психологічно-морального ставлення, до реального прикриття в бою. Зараз у нас поки що тільки декларації. От починаються рухи, я вже бачу, слава Богу, починається усвідомлення того, що бійця треба берегти. Вже б розмова про це, вже журналісти там піднімають, ви задаєте там глибинні питання. Це на третьому році війни, слава Богу, швидко ми реагуємо. Даруйте за іронію. Але це болить, тому що втрати в маленьких колективах, особливо у піхоти, ви коли на позиції працюєте, ріднішої людини, ніж ваш справа зліва, немає. Тому що від нього залежить ваше життя. Так само, як його від вас. Від його стійкості, від його це.
І коли ви спаяний колектив, ніхто не побіжить. Я не можу побігти, бо вони загинуть, якщо я свій сектор не буду обробляти. Я ж сам з піхоти. Якщо він не буде тримати сектор, просто через його сектор зайдуть, закидають мене гранатами і все. Тому в таких ситуаціях, коли є оцей колектив, неможливе СЗЧ, залишення і так далі. Коли відбуваються втрати, а це найболючіше, коли нема реакції, коли людина бачить, що справа ліг, зліва ліг, і розумієш, не бачить сенсу навіть в своїй жертовності, бо більшість наших піхотинців, повірте, якщо він зрозуміє, що заради перемоги треба віддати життя, 90, я серйозно кажу, 90% отак от не зробить. Не принес, ну, безглузда, то у нього нормальне бажання, де я теж хочу жити. Чим він відрізняється від депутата Верховної Ради, який сидить в теплому кріслі, і у нього купа планів найближчі там від поїздки до Кіпру, у нього велика проблема, як виїхати з країни, там перельоти. А у нього, у бойця проблема, як вижити в цьому бою. Тобто Терези пропозиції від життя дуже різні. СЗЧ треба працювати першочергово над забезпеченням життєздатності батальйонів, прикриття. Не біжуть же ж там СЗЧ зі штабів, не біжуть же ж там СЗЧ з ну, там більш-менш небезпечно. СЗЧ йдуть по декільком причинам. Ну реально, або не може перебороти п'янство, наркоманію, це окрема категорія, або реальний страх життя і загроза життю. Оцю категорію треба берегти і з розумінням до неї відноситись. Тому що реально, ну, якби вони не від хорошого життя це роблять. А нам треба віддати належне, що піхота у нас майже не прикрита. Середня статистика, якщо вам цікаво, середня позиція, передова позиція піхотинця в день вражається від 20 до 50 пострілів артилерії. Це середня. Від 20 до 30 FPV-шок, від 10 до 20 скидів, ну і 10-20 міномет обробляє. От складіть це все, от йому за день на голову так набамкає. Він сидить, повторююсь, в тій ямі, яку вирив сам, називаємо це бліндажами, да? Бо напередок не можна завести бревна, колоди, напередок не можна там залити бетоном. От лопата, твій друг і ти, є, щось там настягав, там, і отак закриваєш. І в таких умовах працюють. А бувають ситуації, коли обрізана логістика, ворог там робить маневри чи перерізає логістику, і він, в нього там спека, він не може там води попити, тому що нерегулярно там чи дронами постачається. Бували такі, ми колись попадали в оточення, або частина підрозділу попадала в оточення, то ну, завдяки стійкості бійця, там, вони розуміли, що їх не кинуть, БК і там провізію, все там подавались дронами, логістика, планувалось вихід, і слава Богу, ну, на виходах ту-ту-тфу, добрий час сказати, у нас було їх декілька, і слава Богу, ми, ну, всі успішно зробили. І коли, до речі, коли от виходять бійці, вони розуміють, що їх не покинули, що за них дбали, що за них, воно ще більше піднімає моральну стійкість. А бувають ситуації відверто, бувають ситуації, коли, ну, бійці думають, що про них забули, що вони нікому не потрібні. Ну, це війна, це нічого хорошого, доброго немає. Тому до СЗЧ не можна підійти і сказати, у нас є там проблема з СЗЧ, всі СЗЧшники погані, або всіх СЗЧшників треба там, там помилувати, або там навпаки там премію видати. Ні, кожен випадок життєвий, кожен випадок індивідуальний. Від кримінального злочину до нагороди, от так я вам скажу. Але в одному має бути принцип справедливості, щоб все було справедливо.
Петро Миколайович на цьому тижні зробив таку важку серйозну заяву генерал Марченко, який відомий обороною Миколаєва. Він сказав про те, що фронт обвалений, посипався, так і привів як приклад Селідово, зокрема. Якщо ми говоримо вже про Селідово, то Діпстейт вночі сьогодні підтвердив про його захоплення. В генеральному штабі на тлі цих повідомлень сказали, що відбивають наші захисники там штурми. Я знаю, що ви на Сіверському напрямку так перебуваєте. Поруч. Мається на увазі, як ви бачите на сьогоднішній день ситуацію в цілому, і чи можна дійсно констатувати про те, що на жаль, фронт сиплеться? Це неправильно говорити фронт. Фронт не сипеться. Це навіть неповага до бійців, які зараз неймовірними титанічними зусиллями зупиняють, відбивають ворога. Ситуація дуже складна. Ситуація несправедлива по відношенню до наших воїнів, тому що ми працюємо, я вже в кожному ефірі це кажу. Великий дефіцит боєкомплекту, великий дефіцит. Майже немає прикриття піхоти в аспекті контрбатарейної боротьби. Весь захист від ворожих дронів – це то, що налампічили самі. Держава поки що не зацікавлена в цьому, або не доходять руки, або дуже повільно вони це роблять. Це, я не хочу розбиратися в цих причинах. І так далі. І ворог кількісно переважає десятки разів. Ворог має більше танків, гармат і так далі. І ворог має плани до якогось часу ще, ну, принаймні, поки в них виходить зараз оці наступальні дії, ворог тисне. На деяких ділянках, там, де несприятливі умови складаються, просідають підрозділи, знову ж по різним причинам. Виснажені люди, невчасно поповнення дали, більше натиснули. Прозівали десь там якусь атаку і так далі, там просідають. Але кожен сантиметр української землі, він дуже дорого дається ворогу. Він залитий чотирма-п'ятю шарами крові, і я не бравую, і це я не радий те, що я це бачу на власні очі, але не тільки по нашому підрозділу, по і справа, і зліва, то, що я бачу. Земля перед позиціями українських захисників густо встелена трупами орків. До речі, після того, як ці питання почали підніматися, раніше гріха за ними такого не було, зараз реально починають намагатися витягувати своїх. Вони там, де, де ми не дістаємо вогнем, раніше їм байдуже, вони через них переступали, інколи навіть лутали їх. То зараз починають прибирати своїх. Це говорить про те, що ситуація з пропавшими безвісти для них дуже критична. Ну, вона для всіх критична, відверто скажу. І відверто сказати, є і наші воїни, коли динаміка там наступу була така, там десь відходили, є пару позицій, де тіла не забрали ще. І там, це війна. Тут якби страшними речами доводиться говорити і це, але треба розуміти, що це війна, тут немає там хтось білий і пухнастий, а хтось там поганий і чорний. Тут всі погані, всі ненавидять одного, всі намагаються вбити. Але повернусь до питання, посипався фронт. Ситуація дуже складна, але ворог напирає, усвідомлюючи, що він може це робити тільки виключно тому, що вчасно немає поповнення. І дуже мала кількість боєкомплекту. Інколи вже я вже коли там до істерик доходжу, думаю, що якісь там, можливо, це спеціально якось таку ситуацію ставлять наші підрозділи. Ну це не просто не по-людськи. Не можна так до солдат відноситись. Якщо дається бойова задача, то цю бойову задачу, щоб виконав солдат, треба забезпечити. Війна має такий характер, я ж кажу, країна не готова, немає тотальної там. Не знаю, по яким причинам, знову ж там, це вже на вищому рівні має бути. Але фронт обороняється. Можливо, ворог ще захопить посадку пів села, якесь містечко на Донеччині, або навпаки, там глобально десь протисне якесь велике місце. Це війна передбачати неможливо. Я не можу, в мене немає інформації, скільки у них танків, скільки ще живої сили і так далі.
Бо коли в мене були періоди десь пару тижнів назад, що ворог почав виснажуватись, ну вони реально там несуть ну, нерозумні втрати. Але для них це прийнятно, це їхня тактика. І я там з полоненими говорю, вже там серйозний дезморал, там все, я якось так перед посиланням думаю, ворог починає виснажуватись. То зараз замість виснаження ми отримуємо збільшення кількості штурмових груп, збільшення кількості самих груп і збільшення самих окремих груп. Там, якщо раніше по 3-4 штурмували там, то зараз там від 10 людей йдуть штурми, і штурмів кількість збільшила, і самих цих груп, які там з різних боків намагаються пролізти. Тобто ворог або отримав поповнення, або пішов ва-банк, або все разом, і ще якісь нам невідомі фактори впливають. І разом з усім цим, якщо би я погодився з тим, що фронт посипався, я би наплював на героїзм реально українського захисника, який, ну, просто колись це буде дослідження науковців, істориків, як в таких умовах можна стримувати ворога. Як в таких умовах, там, більше того, його можна стримувати. Ну, просто не треба там фантастичні речі, треба розрахувати, щоб був, ну, реально, там, піхота твоя була прикрита, і було хоча б, ну, достатній рівень боєкомплекту, я вже не кажу там великий, середній, там, хоча б ну, там, мінімально достатній, щоб можна було працювати. Тому що я ж вже казав, що там відсутність снарядів заміняємо FPV-дронами. Ми їх жартуємо, це високоточний снаряд у нас виходить. І висока точність FPV-дрона компенсує кількість там стандартних систем артилерії. Це я заспокоюю себе і солдати, ми так жартуємо один з одним. Але насправді, ну має ж воно десь колись початись нормальна робота. Хотілося попрацювати. Хотілося, щоб ворог відчув на собі артнальоти, так як ми відчуваємо ці артнальоти на собі. Ну, фронт обороняється, фронт в деяких місцях змушений відкотитися. На мій погляд, якщо ми збережемо боєздатність підрозділів, боєздатну армію, ми заберемо будь-яку територію навіть більше, ніж було до того. А якщо не буде людей, то чіплятися за посадки, за невигідні чи розтрощені позиції сенсу немає. Втретє, повторюся, але я це роблю навмисно, що може хтось там зверху там гляне нашу з вами діалог, наш з вами. Якщо б ми працювали там, де ну, все як по стандартам, і стикнулись би дві армії, і проявився би характер, одна би напирала в рівних умовах, тут, да, можна було казати, посипались там і так далі. Ми не можемо посипатись, тому що ми відбиваємося на таких мізерах. Ми наносимо шалені втрати ворогу. Хотів би я перебільшувати, я не зможу перебільшувати, тому що я не володію всіх. От там, наприклад, доповідають мені, там сьогодні вночі спалили ворожу бронемашину. Їхала з десантом до наших позицій, гарно влучили, вибух, загорілося, ніхто живий звідти не вийшов. Я навіть не знаю, скільки там, 8 людей, чи просто міхвод там з командиром був, ну там від 3 до 15 може бути. Тобто ми оці втрати, які ми можемо порахувати, вони вже, чесно кажучи, б'ють по мізкам, наносимо ворогу. Ті втрати, які ми не можемо, десь їхні блідажі завалюються від ну, там, влучних попадань, десь там вони по ночам відтягують, і ми не можемо зранку там дронами всіх проконтролювати 100%, але вони говорять про те, що це для них прийнятні, це не болючі для них втрати, але вони шалені, вони поза людськими нормами. Плюс додайте ще наші втрати. У нас теж ну, це війна, і геройські хлопці, і так далі, але війна, артилерія працює, наші втрати, вони морально виснажені. І в цих всіх умовах несправедливості при набагато менших можливостях ми настільки ще працюємо, то це, я би сказав, що, ну, я люблю, ну, не люблю критикувати, але завжди критикую, але в цьому випадку тут при недолугості
поганому постачанні, можливо, десь небажанню бачити реальну катастрофічну картину ситуації, українські солдати геройськи чинять опір, місцями відкочуються, а місцями є по лінії, де навпаки, йде там контратаки, де забирають позиції. Тому ні, фронт точно не посипався. Фронт посипеться тоді, коли мітинги почнуться біля офісу президента. От тоді можна на державі хрест ставити, і не дай Бог наша влада до цього доведе. Я кажу, мітинги військових. Коли замість того, щоб валити ворога, підемо з'ясовувати туди стосунки. Хоча з тої сторони, добряче над цим працюють, щоб так і відбулося. І слава Богу, що у солдат є клепка, хто головніший ворог в країні. Ну, але це інше питання. Тому я би, чесно кажучи, такі заяви, вони навіть і деморалізувати можуть. Уявіть собі, солдат там собі раз, там серйозна, поважна людина, генерал, при всій моїй повазі до нього, фронт посипався. Ну, обвал окремої ділянки, треба дослідити, чому. А і причин, я повторюсь, може бути багатенно. Невчасно завезли БК, не дали підтримки, не рятували, не підсилили підрозділ, виснажений підрозділ. Концентрація ворога нерозумно перебільшила кількість захисних цих. Прорив там, не домінували. Ну, їх маса може бути. Це треба вже, щоб в штабах високих аналізували, чому це стається. В принципі, поки що фронт тримається. Тримається в дуже незручних, нелюдських умовах, але тримається. Солдати, не можна давати. Я би завжди нікому не дам применшувати честь і героїзм українського солдата, бо вони викладаються на 150%. Я не знаю цих, повірте. Я би хотів, чесно, щоб я перебільшував. Я би хотів, щоб солдат працював там, відпрацював там, пішов, відпочив, його поміняли, все було, екіпірування, по ньому починає ворожа арта працювати. Знайшли, контрбатарея вразила, заткнула арту, FPV, там, реби включились, вимкнули, і отак планово собі солдат. Це, і в мене була би проблема тільки, щоб доставити йому гарячий обід на позиції. Це мрія моя. Але, на жаль, наш солдат працює в нелюдських, титанічних умовах. І ще замість дякую йому казати, що все, що ви напрацювали, посипали фронт. Ні. Менеджери в штабах, можливо, посипались. Різні експерти, можливо, посипались. А український воїн мужньо боронить Україну. Інколи, інколи його сил, навіть титанічних, не вистачає, бо співвідношення сили нерозумне, різне. Інколи буває там на одну позицію, я в вашому колись ефірі казав, я дивився, коли минулого року на нашу позицію, яку обороняло там 5 людей, виїхало 15 танків, уявіть. Можна обороняти позицію піхотинцям? Були втрати, але 6 із 15 спалили, і там решта зупинились на мінних полях. Все якби чудесно відбулося, але втрати тих висококласних бійців ніхто не замінить. Частина з них змогла відійти, але частина відмовилась відходити. Прикривали своїх побратимів, які... От і все. Фронт не може посипатись, тому що тут затяті підрозділи. Наш підрозділ, Азов там працює недалеко від нас, там К2 поруч з нами працює, там можу перераховувати багато достойних десантури і так далі. Ми на своєму рівні спілкуємося, всі вже війшли в якісь бажання якомога більше укласти, лізти, п'ятимося назад інколи, все. Але тим не менше, наша задача ж зараз не виграти війну на цьому рубежі. Це глобальна задача. Наша задача, по суті, проста, якомога більше укласти окупантів. Коли-небудь ця цифра ударить же по ним, коли-небудь вони, і закінчаться. Ми можемо раніше закінчитися, але така доля вже воєнного, ми назвався воєнним і так далі. Ну поки що, слава Богу, попри те, що у нас втрати є, треба чесно про них говорити, і вони б'ють
дуже болюче по нам. Ми укладаємо їх в десятки раз більше, і поки що це вдається. Якщо виснажаться, не дай Бог, волонтери, я не знаю, що ми тоді будемо робити. Тоді буде можна говорити про посипавшийся фронт, коли не буде постачання FPV-дронів, які заміняють арту, коли вже все-все, солдат лишиться сам на сам в очі зі смертю, ну, тоді буде наказ відходити. Поки що, слава Богу, тримаємося. А треба буде відійти на вигідніші позиції, без якихось там угризінь совісті віддам наказ відійти. Лиш би зберегти боєздатність і життєздатність підрозділу. Нічого в цьому страшного нема. Відійдемо, заберемо рано чи пізно. Або поки що не можемо забрати, але укладаємо їх достойно, нормально, прийнятну кількість таку, що не можна не радіти. От наша робота в цьому заключається. А ми зараз в таких обставинах, що більше себе вичавити вже не зможемо. Тому працюємо спокійно. І це, чесно кажучи, даруйте кукурікання, пропасився фронт. При всій моїй щирій повазі до поважної людини, воно не на часі. І тут іншими категоріями, іншими термінами треба апелювати. Складність, так. Да. Велике непостачання, так. Да. Прорахунки штабів і високих менеджерів тричі, так. Да, і там уже різку треба доставати і управлятися з цими людьми. Посипався фронт? Ні. Лінія тримається, лінія б'ється. Навіть коли відходить назад, то перед цим відходом, не знаю, там завалено все трупами окупантів. Хтось не витримує, є такі підрозділи, це війна. Це ж, тут жахи за жахами, тут так ангел смерті з ангелом життя друг за дружкою ходять, і коли він подумає, куди на стульчик кому сісти, це вже лотерея. То багато хто не витримує тут. І про себе не можу сказати. Можливо, прийде час, я впаду в істерику, буду теж кричати, там все пропало, там все. Поки що тримаємося, поки що вистачає сил. Наскільки довго, теж не можу сказати, бо знову ж фактор війни. Ми будемо намагатися якомога більше вбити ворогів України, якомога якісніше працювати, тому що наша ідеологія така, і в принципі, треба захищати, от в цьому поки що є захист України, в спротиві. Не хочу говорити такими пафосними до кінця там і так далі. Да буде хороша, буде українська перемога. Коли-небудь ворог посипеться і буде, я вірю в це, я хочу в це вірити, буде достатня кількість боєкомплекту, буде достатня кількість бронетехніки, буде бронетехніка, щоб заводити на позицію все, як по канонам, як по книжці, як я собі так конструкцію склав. Настане той час. Настане, і ми будемо працювати, і світла пам'ять, будемо пам'ятати постійно загинувших, підтримувати їхні родини. І держава буде першочергово, люди, які втратили зараз бійця на війні, номер один. На рівні з тим, хто воює, на рівні ця родина. Тому що вони зараз гонять сюди, я дивлюсь. До речі, вже пішли кадровики, вже це, але раніше були, це шлак був, це були зеки, уркагани, або люди по наловленні з окупованих територій, або малі народності, які неважливо, не хочуть тоталізувати. Там Ханты-Мансийський округ з усіма їхніми там ямало-ненцями, кавказські народи і так далі, малі народи, я маю на увазі. То зараз вже попадаються і в полонених кадрові, вже там і центральна полоса Росії пішла в полон здаватися. Можна працювати, треба працювати. В мене вибору нема. От уявіть, я прийду, скажу, хлопці, нам зарплату затримували і БК не привезли. Так, збираємося, поїхали додому. Це можна в офісі в Києві зробити, чи десь там. Ми тут в іншій системі координат, ми тут в іншій позиції знаходимося. Я завжди казав своїм керівникам, коли сварився з ними, що ми не раби на галерах, у нас є своя думка, і ми там смірно туди-сюди не ходимо, бо добровольчий підрозділ. Але просто так ми свою землю не віддамо. Петро Миколайович, я щиро дякую вам за всі ваші роздуми.
Я так бажаю вам, щоб ваші мрії здійснилися, про всі, про які ви щось розповіли. Дай Боже. Прямо в серце, знаєте, от кожне ваше слово, дай Боже, щоб так і було. І безмежна подяка та всім нашим захисникам за оборону нашої країни і за те, що ви знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Також безмежна вам подяка. Ми завжди раді бачити вас в ефірі. Дякую вам за роботу також. Я цинічно використовую любий майданчик, і ваш в тому числі, щоб підняти питання проблематики, які існують. Бо я ж, ну, скажімо, неприймальний в високих кабінетах, то я через вас. Тому дякую вам за ефір. А нам приємно, пане Петре. Тому будемо раді вас частіше бачити. Давайте також подякуємо нашим глядачам за підтримку, друзі. Ви в нас найкращі. Я вас закликаю, будь ласка, підпишіться на наш YouTube-канал код 450. Залишайте свої коментарі, тому що ми читаємо, обираємо найцікавіші, обов'язково стамо в ефірах наших спікерів. Також, друзі, підтримуємо наші сили оборони. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Пане Петре, дякую вам.